Ми зараз живемо в такому суспільстві, де вже протягом багатьох років поняття про Бога не є частиною повсякденного життя людини та її мислення. Сьогодні ми таку людину називаємо секулярною. Взагалі, ідея релігії та поняття Бога є чужими для людини. Тому наше завдання полягає в тому, щоб допомогти нашим людям, кожному члену церкви, набратися хоробрості, щиро розповідати про те, що вони думають, бути правдивими в питаннях своїх сумнівів, бути щирими в питаннях своїх переконань, бути щирими щодо своїх успіхів та невдач. Все це для того, щоб показати своє життя і сказати: «Я знаю, що Бог присутній в моєму житті». На цьому нелегкому життєвому шляху Він зі мною. Тоді секулярні люди будуть розмовляти з реальними людьми. Тому нам необхідно бути справжніми. Для церкви адвентистів сьомого дня в трансєвропейському дивізіоні немає більшого виклику, ніж спроба достукатися до світського розуму. Не дивлячись на те, що до складу даного дивізіону входять країни трьох континентів, які є представниками трьох основних світових релігій, ріст секуляризму є перешкодою на шляху поширення істини. Ті регіони, які були відкритими для сприйняття Євангелія, швидко отримують секулярний настрій. Це така концепція, для якої Бог являється недоречним і не має жодного значення. Щоб якось балансувати дану тенденцію, Церква Адвентистів Сьомого Дня в трансєвропейському дивізіоні обрала три проекти розповсюдження Євангелія. Ці проекти дозволять торкнутися життя і сягнути сердець та розуму тих людей, які мають потребу почути істину. Протягом 20 останніх років Польща зазнала великих змін. Після падіння комуністичного режиму поляки насолоджуються отриманою релігійною свободою, подібно до багатьох країн пострадянського простору. З часом місце релігійної свободи зайняв секуляризм, тому що суспільство швидко захопилося матеріальними цінностями та прибутками. Сьогодні велика частина населення Польщі все ще вважає себе релігійною, але насправді їх віра відійшла в минуле. Щоб допомогти членам церкви знайти підхід до секулярного суспільства, Церква Адвентистів вирішила приділити особливу увагу духовному зросту своїх членів, зміцненню стосунків з Богом та з братами і сестрами. Отримана сила допоможе їм стати живим прикладом життя Христа на землі, щоб привабити суспільство, яке все більше залишає Бога. Місцем такого духовного зросту став табір Затоні на північному заході країни. Це велика ділянка землі, яку церква використовує вже декілька десятиліть. Кожного літа тисячі адвентистів зі своїми сім'ями та друзями приїжджають сюди для поклоніння, спілкування та зростання в Бозі. Кожної суботи намет в центрі табору вщент заповнений людьми різного віку, які слухають проповідників з усього світу, щоб збагатити своє духовне життя. Молоді люди збираються в окремому наметі, там вони можуть співати пісні хвали, спілкуватися і навчатися. Вони також мають час відпочити, пограти та почати будувати стосунки, які, можливо, триватимуть усе життя. В кінці кожної зміни збирається група кандидатів до хрещення, а в останню суботу проводиться саме хрещення, яке об'єднує усіх присутніх. Цей табір також сприяє налагодженню контактів з населенням традиційними і нетрадиційними методами. Протягом дня групи віруючих виходять на вулиці невеличких міст поблизу табору, щоб роздавати літературу. Безкоштовно роздаються тисячі книг в надії, що вони запалять іскру зацікавленості побудувати особисті стосунки з Богом. Інші люди ремонтують будинки в найбідніших селах навколо табору. Керівники табору також зустрічаються з представниками місцевої влади, щоб працювати над проектами покращення життя тих, хто живе поблизу. Це може бути нескладний ремонт хатини або настільки складне завдання, як перебудова даху або розширення кухні. Мешканці табору навчаються будувати стосунки, які сприятимуть новим можливостям поділитися вірою та покращити життя оточуючих людей. В кінці тижня проводиться особливе молитовне служіння, після якого мешканці табору пішки піднімаються нагору за межами табору, на який встановлений хрест. Як тільки сідає сонце і починається субота, присутні кладуть камні до підніжжя хреста. Ці камні символізують собою тягарі та розваги цього світу, які стоять на заваді справжніх стосунків з Ісусом Христом. Потім усі моляться про отримання сили бути живими свідками Христа.
Цього кварталу частина ваших пожертв 13-ї суботи піде на реконструкцію декількох старих будівель табору. У нових приміщеннях будуть розташовані навчальні класи. Моліться, щоб члени церкви в Польщі змогли достукатися до оточуючого їх секулярного суспільства. Моліться за відкриті сердець та зміну життя ще багатьох людей. Країна Данія відома своїм ненапруженим стилем життя. Столиця Копенгаген розташована на узбережжі, а човни розвозять людей вздовж багатьох каналів, які протікають через усе місто. Це місто налічує безліч парків, де люди збираються сім'ями, щоб відпочити та отримати насолоду від м'якого клімату. Населення цієї скандинавської країни дуже толерантно відноситься до різних стилів життя та з радістю приймає людей з усього світу. Данія – одна з найбільш секулярних країн трансєвропейського дивізіону. Протягом історії церква зростала тут повільно. Нещодавно з'явилася нова тенденція, пов'язана з надзвичайним ростом громад іммігрантів. Щоб допомогти цьому швидкому розширенню, церква започаткувала інтернаціональну громаду, де кожної суботи збираються люди з усього світу на поклоніння Богу. На початку це була лише маленька група людей, розмір якої подвоївся, коли вони отримали невеличку кімнату у місцевій школі. У зв'язку зі збільшенням кількості людей виникла необхідність в окремому пасторі для громади. Частина дарів 13-ї суботи цього кварталу надасть фінансову підтримку пастору, а також буде використана на євангельську роботу даної церкви. Вона вже досягла успіхів, використовуючи нетрадиційні методи євангелізації. Члени церкви в Данії моляться про те, щоб ці нові зусилля призвели до подальшого розповсюдження вістки в цій країні, де зріст церкви був дуже повільним. Будь ласка, моліться за братів та сестер в Данії і за те, щоб мільйони людей почули звістку про нове життя, яке дорожче всіх матеріальних володінь. Самою північною країною трансєвропейського дивізіону є Фінляндія. Літо в цій країні відрізняється довгими днями, які завершуються найпрекраснішими пейзажами заходу сонця. Столиця Гельсінкі багата на прекрасні парки та сади, де люди можуть відпочити та погрітися теплими літніми днями під неймовірно блакитним небом. Невеличкі ринки, заповнені продавцями, пропонують продовольчі товари та напої місцевим мешканцям, а також туристам, які приїжджають в гавань міста Гельсінкі на багаточисельних лайнерах. Члени церкви люблять збиратися маленькими групами, щоб поспілкуватися, пограти в ігри та поласувати місцевою їжею. Вони також люблять збиратися разом, щоб поклонитися Богу та поділитися любов'ю Ісуса. На північ від Гельсінкі знаходиться невеличке містечко під назвою Нумела. Тут невеличка група адвентистів збирається в одній з класних кімнат маленької школи на околиці міста. Вони потребують місця для проведення служінь. Фінський Уніон прийняв рішення відремонтувати величезну стодолу на шкільній території, де зараз розташований євангелізаційний центр. Перший поверх цієї будівлі буде перетворений на приміщення для церкви з багатьма кімнатами. Населення Фінляндії має найвищий рівень життя у світі. Більшість людей вважається середнім класом. Не дивлячись на це, церква налічує небагато членів, тому ваші пожертви 13-ї суботи допоможуть її зростанню. Культуру Фінляндії можна, не задумуючись, назвати секулярною. Тому відповідна церковна структура, пов'язана з центром євангелізації, буде добрим засобом достукатися до населення Нумели. Хоча церква і мала, але вона має великі плани щодо її збільшення. Дякуємо за вашу молитовну та фінансову підтримку, яка допоможе членам церкви Фінляндії розповсюджувати Євангелія в самій північній точці Європи. Населення трансєвропейського дивізіону знаходиться у пошуках. В пошуках великих прибутків та матеріального забезпечення. Але в той же час вони бажають почути істину та отримати свободу, яка наступає тоді, коли ви віддаєте серце Ісусу. Дякуємо за вашу допомогу в цьому. Дякуємо за підтримку роботи церкви в трансєвропейському дивізіоні.